Понад 500 тисяч українців щороку потребують госпісної допомоги. У першу чергу це онкохворі. В Україні таких установ небагато. Новий госпіс будують на Одещині. Коли він запрацює, дивіться далі. Свіже повітря і мальовничі краєвиди подалі від міської метушні. У селі Маринівка на Одещині, неподалік від Лиману, вже третій рік на території монастиря будують госпіс. Госпісна допомога это помощь онкологическим больным, которая не связана с лечением самого онкологического заболевания. Это связано с лечением болезненного состояния, которое вызывает наше заболевание. А именно, это полиорганная недостаточность, выраженные боли, то есть уход, снятие болей, духовная поддержка, які ці пацієнти так нуждаються. Щороку госпісної допомоги лише в Одеській області потребують близько 4 тисяч онкохворих. Але єдиний в Україні державний госпіс працює у Києві. Кілька років тому представники Одеської єпархії Української православної церкви разом із лікарями та медсестрами ініціювали створення такого закладу. Реалізовувати почали за підтримки митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела. Це такий перший в Україні православний центр госпісної та паліативної допомоги. Він стане таким прикладом об'єднання зусиль православної церкви та медицини в області допомоги онкохворим. Ми віримо, що в найближчі часи зможемо реалізувати цей проект, але тут повинна бути підтримка, як казав наш головний онколог, це повинна бути підтримка всіх верств населення. І суспільство, і медицина, і засоби масової інформації. У 2017-му єпархія придбала у селі недобудову. Уже зробили дах, відремонтували фасад і провели необхідні комунікації. Наразі переплановують приміщення і облагороджують довколишню територію. Це кабінети загальної медичної практики. Ось там, в кінці нашого приміщення, буде знаходитись каплиця. Существуюче здання, яке знаходилось в селі Маріновка, було жилого назначення. Это типовая конструкция панельная. Перед нами была поставлена задача приспособить это здание под хоспис. Это, будем говорить, полный пакет кабинетов по строительным нормам и санитарным нормам, которые должны быть для такого рода учреждений. А по больным будет палат порядка на 34 человека. Послуги будуть безоплатними. Заклад планували відкрити наступного року, але будівництво загальмувало фінансове питання. Уже витратили більше 12 мільйонів гривень, але це лише половина від необхідного. Усі роботи виконують за рахунок Одеської єпархії УПЦ і пожертв. Тож ініціатори будівництва просять допомоги у благодійників. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці телеканал Інтер, Одеська область.